Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритого». З вами Анна Гребенчук. Занурення у атмосферу давни та допомога ЗСУ. Скільки вдалося зібрати коштів для військових під час виставки «Дніпровський Стоунхендж» нам сьогодні розкаже начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Вітаємо вас, раді доброго бачите. Дня. Тож вам слово про виставку і про її мету, і власне, скільки зібрали коштів. Це так для нас нетипичний захід, який ми проводили. Тобто це виставка. Виставка артефактів, які були знайдені на території Дніпропетровської області. Чому ми саме вирішили провести виставку в такий самий складний час для нашої країни? Бо багато тезисів від наших ворогів про те, що Україна і такої країни не існувало. Але ж ті артефакти, які ми показували на нашій виставці, вони доказують те, що Україна, вона дуже древня. Тут були і стоянки наших предків. І можна було побачити, як вони виготовляли пищу, як вони обороняли свої землі. Все це було на нашій виставці. Деяким артефактам було більше 5000 років. Унікальне спорудження, тобто був Стоунхендж. Стоунхендж – це, історики це називають кромлех. Правильно називати кромлех, але ж він війшов у нашу історію як Стоунхендж, бо це коло із камней, яке возводили на місці поховання своїх героїв. І в центрі цієї могили був знайдений саме наш пращур, який жив до цього на території Дніпропетровщини. Цьому артефакту більше 5000 років. І коли ти дивишся на ці величезні каміння, яким вже, як повторяюся, вже 5000 років, і ти не розумієш, як це можна було побудувати у ці часи. А наші предки, вони будували таке. І вони показували велич людей, які проживали на наших землях. Вони показували, які саме будували вони пам'ятники для своїх героїв. І це, перше, визивало повагу до людей, які проживали на території. І для ворогів це було як застереження, щоб вони знали, що тут проживають дуже потужні люди, які будують навіть своїм героям після смерті такі великі пам'ятники. І вони вражають навіть зараз. Були у нас артефакти побуту, це глечики, яким готували пищу. Навіть коли ти зараз на них дивишся, ти можна сказати, що їм ну, років 50, да, що якусь бабусі з дому забрали. Але ж їм декілька вже сотень тисяч років. Ну, це древні артефакти. Поруч лежала зброя. Чому ми так розмістили ці артефакти на нашій виставці? Тому що люди, які проживали, наші предки на наших землях, вони не тільки вели свій побут, а мали можливість захищатись. Тобто, коли хтось ворогів нападав на наші землі, вони брали в руки зброю і захищали свої території. І це все на виставці були присутні археологи, які проводили розкопки. І за кожен артефакт вони розповідали, що він значить, що там, що було знайдено, в які саме часи воно належить. Ну, виставка вражає. Навіть були кістки мамонтів. Тобто на території Дніпропетровщини були знайдені кістки мамонтів, вони також показували на нашій виставці. Чому вони знайшлися на нашій території? Тому що древній льодник, який йшов з севера, він зайшов на територію нашої області і тут розтанув. І залишились кістки. І от саме вони були знайдені у нас, і ми поставили їх також, щоб продемонструвати, що і таке у нас навіть є. Всі знахідки були, власне, знайдені саме археологами нашого регіону Дніпра. Частково знахідки були знайдені на будівництві дороги Н-31. Це дорога Дніпро-Царичанка-Кабеляки-Решетіловка, дорогу, яку ми планували у 2022 році вже закінчити. Але ж ми і закінчимо після того, як у нас буде вже після нашої перемоги. Частково це артефакти, які були знайдені в Стоунхендже. Це вперше ми показуємо ці артефакти людям. Тобто до цього вони, ну, їх ніхто не бачив, тільки археологи. І яка доля цих знахідок? Вони будуть передані до експертизи. Після того, як буде проведена експертиза, вони підуть вже до музею. А коли буде наступна вже виставка, ну це ще нам невідомо, навіть археологи не скажуть, коли наступного разу вони побачать світ.
Як довго тривала ця виставка і якими були умови, аби завітати і побачити артефакти? Виставка проходила в будівлі служби автомобільних доріг. Чому це у нас проходило? Бо частково артефакти були знайдені при будівництві доріг. І ми виступали замовниками будівництва. І як у нас надали нам право, перше чергове право показати артефакти світу. Проходила вона 10 днів. Вхід був безкоштовний, але ж зараз тривають військові дії і потрібна допомога Збройним силам України. Ми запросили фонди, які відгукнулися до нашої програми, виставити свою рекламу і задонатити до цих фондів. У нас було два партнерські фонди – це «Пісня народжені в АТО», а також фонд «Госпітальєри». Можна було самим обирати, у нас був засіб iBox, за допомогою якого збиралися ці кошти. І люди самі обирали, до якого саме фонду вони пропонують свою допомогу. Всі, хто приходив, і враження було дуже чудове від цієї виставки. Дуже багато було дітей. Це дуже важливо, бо сьогодні діти, вони бачать історію не тільки в підручниках чи в інтернеті, вони бачать історію в наших залах, вони бачать ці артефакти, вони задають питання. І я думаю, що якщо ми декілька людей, дітей вразили своєю виставкою, і вони підуть, як вчені, писати підручники, що вони бачили, то ми провели це не зря. Скільки вдалося зібрати коштів? Підрахунки повні ще не зробили, але ще приблизно десь до двох фондів це 20 тисяч гривень. Це невеликі кошти, але це теж допомога у нашу перемогу. Кожен, хто донатив ці гроші, вони розуміють, що ці кошти підуть саме на нашу перемогу. І кожен зробив внесок в нашу майбутню перемогу. Ви сказали, що деякі артефакти були знайдені під час будівництва доріг саме на Дніпропетровщині. Варто звернути увагу на те, що якими ж уважними є дорожники Дніпропетровщини, адже мені здається, це ж археолог бачить, що може бути схоже на предмет побуту, а чим старіше воно так, тим менше воно виділяється. І величезна подяка справді дорожникам Дніпропетровщини за те, що вони це помічали, звертали на це увагу і потім це передавали власне археологам. Історія – це саме те, що ми повинні зберігати. Тому ми дуже ретельно відносимося до артефактів. Якщо при будівництві з'ясовується, що на декільких ділянках знаходяться стоянки чи якісь поселення, то ми проводимо ці роботи по вилученню з артефактів опису детального. І це вивчається. Навіть наше будівництво, воно дало дуже великий товчок у майбутнє. Тобто майбутнє нашої області Дніпропетровської. Саме ці знахідки, вони дадуть вченим можливість провести детальний аналіз тих стоянок і тої історії, яка у нас сьогодні вивчається дуже ретельно завдяки нашим знахідкам. Пане Олександре, це далеко не перша виставка за цей непростий для України рік і не перший захід, який влаштовує ваша служба, тож розкажіть про попередні. Попереднє у нас було це уламки Росії. Це саме ми уламки, які ми знайшли на дорогах. На жаль, ворог обстрілює нашу інфраструктуру і деякі уламки попадають в наші дороги. І ми вилучили ці обломки, це осколки ракет, снарядів, і ми показували саме на нашій виставці, що не треба, Росія пишається своєю зброєю, але ще коли береш в руки цей шматок застарілої техніки і бачиш ці плати, які вже розроблені більше 40 років тому, ти розумієш, що ніякої там високоточної зброї немає. І що ці уламки металу, вони тільки визивають зневагу до самої Росії. Тими ракетами, які можна вже назвати артефактами, вони достойні тільки музею минулого. До цього ми теж проводили виставку археологічну. Це теж були знахідки, ми знаходили на дорогах. Бо кожне будівництво дає можливість саме вилучити артефакти і показати їм людям. Показати, що у нас знаходиться в землі, і яка Україна дійсно має дуже, дуже велику історію.
Ну, ще хочу додати, заакцентувати увагу на назві «Уламки Росії». Справді, дуже скоро ми всі на це чекаємо і віримо в ЗСУ. Від Росії залишаться лише тільки уламки. Власне, трошки ще про роботу самої служби під час війни розкажіть. Адже експлуатацію доріг ніхто не відміняв. Можна коротенько вже відзвітувати навіть зиму, да? Що у нас вже останній місяць зими, вже закінчується зима. Всі дороги Дніпропетровщини знаходяться в проїзному стані. Всі дороги обробляються, і ми, у нас обмежене зараз фінансування, але ж ми підтримуємо дороги всі в проїзному стані. Ми зараз не ведемо будівництво, не ведемо реконструкції, але ж ямковий ремонт, забезпечити проїзд. Все ми ці роботи виконуємо. І навіть зима показала, що в умовах зими і військового стану ми виконуємо своє завдання і забезпечуємо дороги Дніпропетровщини, щоб вони були в проїзному стані. Вчасно обробляли. Ну, скарг у нас таких суттєвих не було, заторів ми не допускали, обмеження руху теж не вводили. Тобто це велике досягнення навіть в умовах військового стану. Ну, справді, зима була цього року така, ну, ще триває, сподіваємося, не буде такої лютої зими, адже, перш за все, це шкідливо для наших захисників, вона така, ну, трошки лагідна, і великих зиметів не було, і це добре. Ще наостанок, традиційно, давайте гадаємо глядачам, які плани в нас були на минулий рік, на цей рік, якби не вторгнення, повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Ну, можна сказати про 2022 рік. Ми планували приблизно до 500 кілометрів державних доріг по Дніпропетровській області відновити різними видами ремонтів. Тобто це і капітальний ремонт, і поточно-середні ремонти, і реконструкція деяких участків. Але ж добудувати дорогу до Києва, там залишилось 28 кілометрів нового будівництва. Теж 22-й рік повинен закінчити все будівництво і з'єднати нарешті Дніпропетровську область з Києвом сучасною дорогою першої категорії. Але ж ті плани, які були, ми їх всіх виконаємо в наступних роках. Проекти є, договори є. Перемоги нам всім, і після перемоги, я думаю, що ми закінчимо те, що планували на 2022 рік. Обов'язково все відбудуємо, збудуємо і розквітнемо. Дякую вам за ефір. Нагадую, дякую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Говорили про те, що була проведена виставка, яка називається «Дніпровський Стоунхендж», на якій вдалося зібрати кошти для ЗСУ. І, власне, відвідувачі виставки одночасно і допомогли нашим військовим, і занурилися у атмосферу давнини. Дякую вам, що залишаєтеся з нами. З вами була Анна Гробанчук, телеканал «Відкритий». А зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».